Тонке витончене тіло, кучерява м'яка і шовковиста шерсть, немов у плюшевої іграшки – все це дозволило котикам породи Корніш Рекс швидко завоювати популярність. Ці тваринки жваві, веселі та дуже енергійні. Вони будуть все сприймати як гру. А ще через свою допитливість в будинку не буде шафи, стільчика або навіть столу, на якому не побуває ваш улюбленець. Корніш Рекси дуже спостережливі. Вони легко запам'ятовують щоденні роботи господаря і часто пропонують свою допомогу. Але і відпочити чотирилапі не проти, особливо в теплому містечку, наприклад, на колінах. Улюбленці цієї породи обожнюють поласувати смачненьким, через що частенько набирають зайву вагу.